Тата Кеплер. Наталія Лелюх. Між цими двома українками сміливо ставте дефіс, бо нині на волонтерському фронті вони усе роблять пліч-опліч. Тати, ні, то що таке? Ну все, здравствуйте, галюцинація. До 24 лютого тата – успішна менеджерка мережі столичних барів, а ще відома волонтерка, яка допомагала армії усі 8 років війни. Наталія – одна з найзатребуваніших у столиці гінекологинь, медична блогерка з численною аудиторією. Якщо згадати 24 число, я повернулася з роботи, щось там близько третьої лягла спати, і мені подзвонила моя подруга Анна Марія, і вона мені дзвонить і каже: «Маленька, ти як?» Я кажу: «Я сплю, що ти хочеш?» Вона каже: «Війна почалась». Я кажу: «Та ще в 14-му». Вона каже: «Ні, ти не розумієш, Київ бомблять». І от я прокинулася, і все. Перша думка була, що я тепер можу робити, тому що клініка закрилася, клініка була на лівому березі. Я розуміла, що мені треба щось робити. І я позвонила таті, спитала: «Тать, я тобі треба?» Вони кажуть: «Ну, приїжджай». Реально, ми починали з двох ящичків. І коли ми зараз десь їдемо, або десь, от, наприклад, їдемо, забираємо якісь ліки там на 250 тисяч, які ми самі закупаємо, да? Ну, фонд закупає, і ми привозимо це додому, сюди розкладаємо. Я кажу: «А все починалося з однієї коробочки». І ти таки дивишся на це все. Тиждень тому намагалися спробувати перерахувати. Ми зупинилися на 6 тисячах самих безпосередньо коробочок. Я не пам'ятаю, скільки там було найменувань. Це аптечна мережа. Все, що є в аптечній мережі, по суті, все є у нас, тому що це ліки, які потрібні як цивільним, так і військовим. Окрім ліків, військовим допомагають тактичною медициною і спорядженням, цивільним – препаратами першої необхідності. Тата шукає ресурси і організовує процес. Наталія – за фармацевта і терапевта для нужденних. Дякую вам. Давай. Чуть не вбилась. Давай. Ці кадри відзняті всередині квітня. Волонтерам якраз відкрили дорогу до звільненої Київщини, де орудували рашисти. Ось такі стоси коробок з ліками доводилося розсортовувати за вечір. Ще тоді Наталя пояснила, чому вона це робить. Я, наприклад, проти, щоб волонтери, які їздять зараз по тим містам, які звільнені, щоб вони їздили з ліками. Тому що будь-яка таблеточка може як принести користь, так і принести шкоду. Я пам'ятаю дуже добре, якесь було в мене коротке інтерв'ю, яке таки не вийшло в 2014 році. До мене прийшли журналісти і спитали, чому ти це робиш. І я сказала, що я це роблю заради себе. І нічого не змінилося. Тому що я з цим добре сплю. Я не буду зараз розповідати, що ніхто, крім нас. На жаль, дуже багато випадків, коли ми бачимо дійсно на практиці, що дійсно ніхто, крім нас, тому що ми їздимо туди, куди система не доїжджає. Нині пташки, як вони себе називають, з головою поринули у гуманітарний фронт. За півроку Великої війни об'їхали майже сотню міст і сіл на Київщині, Чернігівщині, Харківщині та Сумщині. Прямували туди, де у людей розбомблено усе. Туди, куди лікар не може доїхати. Насамперед – роздача ліків. Далі – огляд хворих, яких нині нікому лікувати. І це теж передова. Щоправда, тут доводиться воювати з болем, відчаєм і людським горем. Не вижили. Він поранений, в його осколки витягли. Ми зустрічали жінок, які власноруч викопували і переховували своїх дітей. Ми зустрічали дітей, які власноруч ховали своїх батьків. Це немає такого слова. Жах не підходить, пекло не підходить, звірство не підходить. Нема, в мене немає слова, яке б підходило, щоб описати все це. І те, що вони відчували, і те, як вони це розповідають, і те, що я відчуваю, коли я їх чую. І коли я розумію, що все, що я можу зараз зробити, це взяти їх за руку, або потім подзвонити комусь і якось допомогти. Хоч якось, хоч на йоточку вирішити питання або полегшити їх і так
ну, взагалі нелегке життя. Тихенько, все головне, що живі ви остались. Плакати ми починаємо тоді, коли такі люди нам, наприклад, потім дають повні оберемки якоїсь їжі і виносять з горілого будинку якісь консерви, кажуть вам, ви ж такі худенькі, вам треба їсти, або нам бабулечка дає ось вишиванки, все життя вишивала, візьміть ці вишиванки, і коли от тоді нас накривають. На мене кричать, куди ти йдеш, а я не можу, кажу. Мене тягне сюди, де родився, де виріс. Марія Андріївна, жінка, яку ми побачили, вона в будинку в неї немає, вона на тачці вивозила сміття. Я до неї підійшла, взяла її за руку, підвела до Наталі. Вона та якраз видавала ліки через дорогу, а вона не підходила. І Ната дала їй ліки, і Юрчик допоміг вивезти сміття. Через там, я не знаю, годину раптом я бачу, біжить Марія Андріївна з тазиком по річці. Ну, типу, її будинок знищений, там немає нічого, в неї лишилося якогось там півгороду понівеченого, і вона пішла по цій цеглі назбирати для нас по річку. І заради такого ти хочеш просто і не спати. Не то, що ти хочеш не спати, а ти просто розумієш, заради чого ти в принципі все це робиш. Що є дійсно ті місця, куди не доїжджає ніхто, куди не доїжджає система. Останній наш виїзд в Харків це ще раз довів, да? Тобто, коли село, в якому 6 місяців немає електрики, просто немає, тому що вони знаходяться на зоні розмежування, там постійно йдуть бої, просто постійно, там постійно прилітає. І от у людини... І не було лікарів. Лікарів не було, немає. Ніхто не доїхав. Ніхто не доїхав до них. Ми перші. Ну, знов. І знов перші, так. Да. І там живуть люди, наприклад, з цукровим діабетом, яким треба колоти інсулін. Це подружня пара, яким має, ну, чоловіку за 80, їй майже 80. У них немає нікого дітей, у них немає автомобіля, у них немає електрики, у них є там якийсь кнопочний мобільний телефон, який вони не знають, де зарядити, тому що немає електрики, щоб його зарядити. І у них інсулін зберігається в погребі. Тому що температурний режим не підтримується, вона коле, ми поміряли цукри зашкалюють, тобто той інсулін вже просто не працює, він вже не працюючий. І от системно вирішити цю проблему не можна. Це треба от ходити по хатам, питати, що вам треба, і допомагати. І паралельно над нами істрібіділі туди-сюди. З іронією Наталя каже, давно пора розжитися плитоноскою, куди замість патронів можна буде покласти міні-апарат УЗД. Вона певна, війна – добрячий виклик для лікарів згадати усе, чого вчили у виші, окрім своєї спеціалізації. Часто ми кажемо, типу, а ви який лікар? Я не знаю, що відповідати на питання, який ви лікар. Я кажу, універсальний солдат. Найчастіше я виконую роль терапевта, ну, тобто це сімейний лікар, терапевт, кардіолог. У нас є електрокардіограф, який ми з собою возимо. Ми також і знімаємо кардіограму при нагоді і при потребі. Я діагност, педіатр, гінеколог, хірург. Хто у нас там ще? На сьомому місяці війни, коли волонтери навчилися працювати з більшими масштабами, головний біль кожного доброчинця – гроші. Без них цей механізм допомоги може зупинитися. Я вчора домовилася, сказала, слухай, мені треба 1000 турнікетів, можна я буду це оплачувати якось частинами? І він мені каже, да, можна, і через півгодини мені дзвонить людина, каже, що тобі треба? Я кажу, 1000 турнікетів. Він каже, давай, я тобі оплачу. Я кажу, давай. Коли тобі кажуть, що все буде, але насправді, дійсно, щоразу з кожним цим турнікетом, ну, це якщо ми говоримо, і я хочу сказати, мені дуже важливо про це сказати. Є багато людей, які не хочуть донатити на війну. Для них тактична медицина – це війна. А я хочу сказати, що якщо не буде підтримки тактичної медицини, якщо не буде підтримки військових, то не буде кого рятувати у тих далеких селах. І тактична медицина – це медицина, яку і військові також використовують з цивільними.
Тому що в цивільних також прилітає, і їм також потрібні турнікети. І в тебе, якщо ти опиняєшся в зоні прильоту, треба, щоб в тебе був той турнікет, який ти можеш накласти на того цивільного і зупинити йому кровотечу, тому що він витече. Тому турнікети – це важливо, тактична медицина – це важливо, підтримувати військових – це важливо, це надважливо. У серпні несподіванкою для Тати Кеплер стає новина. Вона у числі номінантів премії «Національна легенда України». І навіть коли йшлося саме про її заслуги, тата все одно їх розділила між членами всієї волонтерської армії. Це волонтерка Тата Кеплер, як і тисячі волонтерів. 8 років поспіль вона допомагає нашій армії. І в її особі я хочу сьогодні подякувати усім волонтерам України. Мені дуже приємно. Я не знаю, хто мене номінував. Я не знаю, як це взагалі сталося. Мені просто подзвонили і сказали, що от є така нагорода, тата, і вона твоя. Це дуже приємно. І от я казала, що я хочу, щоб кожен українець собі міг присвоїти якусь свою власну перемогу. Я цього собі присвоїти не можу, тому що я вважаю, ну, по-перше, це добре, що почали помічати волонтерів. І як пан Резніков сказав на врученні, він сказав дуже важливу річ. Волонтери – це суперзброя України, яку ворог не міг прорахувати, бо не розуміє навіть суті цього явища. Адже справжнє волонтерство може існувати тільки у вільній країні, тільки серед вільних людей. Для мене це легендарні люди, і для мене це нагорода, вона просто стосується абсолютно всіх волонтерів. В темні часи дуже видно світлих людей. І тисячі наших волонтерів своєю щоденною працею реально висвітлюють шлях до нашої перемоги. Слава українським волонтерам, слава захисникам і захисницям, слава Україні! Ні тата, ні Наталя не думали, що доведеться жити за війни. Та вона вже стала невід'ємною частиною життя. А тому забути це уже ніколи не вдасться. Цей досвід просто дуже концентрований на одну одиницю часу. Я зрозуміла для себе, що я не хочу витрачати своє життя на те, що мені не важливо. Я не хочу займатися тим, що мені не важливо, жити з тим, хто мені не близький, і займатися тим, що не приносить нікому задоволення, а мені перш за все. І дякую, напевно, то цьому досвіду. Не війні, тому що війні не можна дякувати, а от досвіду я дуже вдячна. Я дуже вдячна долі, що я зустріла нашу команду. І це для мене такий подарунок цієї війни. Ми зараз настільки об'єдналися, в масі своїй, да? І так голосно заявляємо про себе, так голосно і так боляче виборюємо собі те, що нам і так належить, нашу країну, наші території, нашу свободу. І мені би дуже хотілося, щоб кожен українець пам'ятав, що він вже, в нього вже закладена суперсила змінювати себе і світ навколо. І зараз дуже важливий час, щоб не прогавити. Даніл Самсонов, Артем Сорокін, Максим Костенко, Євген Задоя. Факти ICTV. Єдині новини.